самі встановлюють ціни і продавці квітів, а ними з нагоди 8 березня вулиці Запоріжжя просто завалені. Продавці прагнуть збути якомога більше, а чоловіки скуповують рослини цілими оберемками. В яку суму обійдеться букет цього року та які ще варіанти подарунків розглядають запоріжці, дізнавалася Весняна Маргарита Компанієць. 8 березня – свято, що неможливо уявити без квітів. Саме тому наприкінці тижня на кожній вулиці ви зустрінете продавця, який запропонує вам найпопулярніші. Найпопулярнішою квіткою сьогодні є тюльпан. Його ціна варіюється від 15 до 25 гривень. Ось за ось такий букет із 5 тюльпанів доведеться віддати приблизно 75 гривень. Популярністю користуються нарциси та іриси. Одна квітка – 20 гривень. Великий вибір троянд, але їхня ціна кусається – від 25. Також в асортименті хризантеми за 120 гривень за букет, примула в горшках за 50 і декоративні корзинки від 100 до 300 гривень. Ціна квітів, що продають на вулиці, майже не відрізняється від павільйонних. 10 гривень – це закупка, якщо перевести на євро, і плюс треба додати сюди отоплення, яка зима буде, плюс полив, плюс оренда землі, яку платимо. Тому все треба учитувати. Але квіти – не єдиний подарунок, що готують чоловіки своїм донькам, матерям, сестрам, бабусям, коханим і колегам. Кому ж то? Внучкам ігрушки, жінам цвіти, невесткам там теж щось, типу цвітов. Ну, взагалі, от я для уваження не йшов учительниці цвіти на 8 марта, а дівчинкам шоколадки, там, може, якісь подарки. Такое. Конфети, цвіти, ну, якусь плюшову ігрушку, наприклад. А мамі? Мамі я подарував, ну, подвесочку. Нічого, 500 рублей дав, сказав, у мене вона одна. Сказав, говорю, купи, що хочеш, тому що цвіточки через два дні викинеш у мусорку. Я думаю, може бути, навіть майку з любимою написати. Може бути, виправити чашку таку, що к хорошому апетиту, там щось придумати таке. Ну, щось треба обов'язково. У мене ще й внучка є, от їй думаю, що зробити. Якусь ігру, мабуть, куплю таку, щоб їй було цікаво. Може, поведемо в цирк її. Кабана заріжу і кусок м'яса поставлю, щоб мені котлет нажарило. Після праздника. Подарунки дуже різні, як і жінки. І за це також їх цінять і кохають.